Доброго ранку вам! Прекрасного дня та наповненого дня тобі, так, тобі. І ми, значить, по цьому Будапешті проїхали, з нас була подорож неймовірна, чи то два, чи то три дні. О, це впевнений чувак. О, це реалізований чувак. Лівінка, йди до татка. Йди до татка. Хтось прийшов, хтось народився. Всі події, вони мають щось хороше, щось погане. Чим ти будеш радіти? Чому ти будеш радіти перемозі? Який в тебе зміст радості перемоги? Да, мене не беремо кадр. Доброго ранку вам! Прекрасного дня та наповненого дня тобі, так, тобі. Та, тобі, тобі. Тобі. Боже, як страшно давати собі можливість змінюватись. Боже, як страшно кожен день налаштовувати на позитивну сторону і забувати про проблеми. Знаєш, кожен день дає нам вибір. Концентрація в проблеми чи концентрація в любов, добро та щастя, вцінування того, що в тебе є. Дехто каже, о, це трапилося і все, це залишається закарбоване в моєму житті. Так, це було. Це був я, це були мої рішення. Це була, можливо, якась ситуація, яка не відносилась до мене просто. Хтось покинув цей світ раніше за нас. Хтось пішов, хтось прийшов, хтось народився. Всі події, вони мають щось хороше, щось погане. Ну, багато хто скаже, о Боже, там саме приємне, що було зі мною, там народження моїх дітей в моменті. Та? Потім вони так починають аналізувати, Боже, стільки стресу, стільки інвестицій в них, стільки, ох, нащо, починаєш роздумувати, і ти бачиш там як плюс, так і мінус. Хоча довгострокова проактивна форма говорить, що це, скоріше, плюс, це випробування в житті, це твоя гра, це твої можливості. Так само з твоїм харчуванням, так само з твоїм наповненням. Ти можеш кожного ранку бути ситою людиною, наповненою людиною, спати добре, не прокидатися вночі, висипатися, мати десь кий пульс. В нічний сон, нічний пульс – це дуже важливий, там 39-40 ударів має бути. Якщо в тебе більше, якщо ти спиш погано, нема глибини сну, тоді тобі треба задуматись, треба діяти, треба бути наповненою людиною, яка довіряє в першу чергу трансформації. Тому що коли ти зараз будеш дивитись на все, що в тебе було по історії, все буде відображатись в такому самому руслі в майбутньому. Подумай, чи тобі це подобалось. Якщо тобі це подобалось, будь ласка, живи, насолоджуйся. Якщо ні, тоді терміново впроваджуй раціональне харчування у свій світ. Тому що я тобі рекомендую з власного досвіду, так? Я завжди на тому тесті. Я завжди щось покращую, щось удосконалюю, проходжу навчання. Я шалений в цьому. Але ти вже маєш можливість перейти в базові версії, виходити на шкалу мінус 3, мінус 5, мінус 2, мінус 1. Плюс 1, плюс 2, плюс 3, плюс 4. І на п'ятірку виходити вже по актуальних можливостях і знаннях. Ти зможеш, я в тебе вірю. Доброго ранку і прекрасного дня. О-о. Там. Наша активація. Красотка, дивись, на мені попала прямо в каву. Дивись. Клас. Мені прям в каву попало, знаєш? От так-то. Помста. Помста за любов. Давайте поговоримо про страхи переїзду. Я почав готуватися до переїзду ще з 2012 року. У мене була мрія, у мене була країна мрій, це Греція. Я був закоханий в цю країну. Ця країна для мене несла багато чого, тому що мій рідний батько, він був у Греції і багато мені розповідав. Тобто, коли йому дзвонив одного разу, я пам'ятаю чітко, він мені каже, це була зима, в нас така була заметіль, хуртовина, багато снігу, ти їдеш в трамваї холодніше, ніж на вулиці, і ти такий їдеш. Спілкуєшся з батьком і тут тебе перемикає. Він тобі говорить. А буває інша світова лінія. Я зараз в тапочках, каже, біля моря. І я з такою, немовби заздрістю і щирою цікавістю сказав, кажу, знаєш, блін, а це так круто. Я в якійсь мірі тобі заздрю. Мені якось прикро, що я так не живу.
Це був рік 2010-2012, приблизно в цей час я почав вже задумуватись про те, що мені потрібно спробувати подолати територію комфорту. І для мене було дуже важко спочатку налаштувати питання з візою, тоді ще не було безвізового режиму. Я роки 4 готувався до першого виїзду. Я перетнув піший кордон 2013-2012 рік. Ні, чекай. 2015-16 рік, от в цьому діапазоні. Перетнув піший кордон до Польщі, зайшов до Пшемишля, зробив відеовлог, який ти можеш побачити на моєму каналі, зараз він є, йому вже там років 10. Я був в захваті, що є настільки класне суспільство, де трішки інші норми, рамки, інші дороги. І коли я туди в Пшемишль поїхав, до мене прийшла пропозиція ще перед тим поїхати в Будапешт по суперексклюзивній ціні. Це наша прекрасна Оксана і Наталка, вони зібрали цілу групу, їм не вистачало людини, і вони мене взяли. Ми на другий день після того, як я перетнув Пшемишль, польський кордон, оскільки віза в мене була польською, ми поїхали вже туди, в Будапешт, в Венгрію. І це, знову ж таки, мене ще більше розширило. Ти бачиш ті прекрасні дороги, ти бачиш ті степи, все доглянуто. Там, зараз я розумію, у мене є багато друзів, знайомих з Болгарії. Вони хейтять, вони кажуть, що там політика не така, що те не таке, все не таке. Звісно, завжди можна це робити, завжди можна обесцінювати, завжди можна хейтити. Це нормальна така позиція людей, щоб захистити своє безсилля в чомусь, без змін не буде результатів, а мінятися ніхто не хоче, відповідно, краще обесцінити факти, фактичні дані, і отримати такий міні-спокій від обесцінки. Але я тоді приїхав, я бачив справді цю красу. Ця краса, її не передаш. Ти її не купиш і не передасиш. Вона просто має бути побачена твоїми очима. І от Пшемишль мене здивував. Уяви собі, як мене здивувала Венгрія, Будапешт. Ця краса, ця архітектура, цей парламент, ці вилазки, ці готелі. Це був перший мій готель такого рівня. Ми познайомилися з багатьма новими людьми, багато прекрасних людей, які дозволили мені відкрити шлях віри у себе. Звісно, багато людей, які навпаки мене могли би і тягнути назад своїм мисленням, своїм харчуванням і тому подібними речами. Але все склалось, бо так мало скласти, щоб я зараз був в якомусь такому своєму ростикові, та, який мені комфортний, який долав багато перешкод, який в житті отримав багато поразок, який багато долав поразок, але також я отримав багато перемог, на славу Богу. Бо без цього не було би контрасту, без поразок немає контрасту перемог. Чим ти будеш радіти? Чому ти будеш радіти перемозі? Який в тебе зміст радості перемоги? Та бо ти знаєш, що могло б бути по-інакшому. Якщо ти знаєш, що могло бути по-інакшому, і ти вже проживав раніше, значить ти був в поразках. Отут є факт. І ми, значить, по цьому Будапешті проїхались, у нас була подорож неймовірна, чи то 2, чи то 3 дні. Так, ну що ж, найбільша сила, яка в нашому житті та дусі присутня, це сила любові. Коли ти любиш, ти даруєш, ти наповнюєш. Знаєш, я інколи заганяю себе в якісь бізнес-моделі, мені команда говорить, ось варто робити так або робити так, бо це принесе більше доходу, чи це принесе більше впливовості. І мені насправді трішки ніяково, тому що я взагалі-то все, що роблю, я роблю заради того, щоб допомагати людям, щоб допомагати кожному досягнути, війти в раціональне харчування, отримати максимум від цього життя, максимум енергії, максимум наповнення. І цього не відбудеться, якщо я буду думати лише про фінансову складову. Але я розумію, що інвестиції, які я роблю саме в проекти, вони теж потребують підтримки, і це дуже тонкий баланс. Одне, що не покидаю робити, це з любов'ю. З любов'ю робити кожен крок, бо це дуже важливо. Коли ти робиш без любові, кожен крок буде руйнований, буде приносити тобі страждання та ненаповнення. І це, мені здається, один з важливих факторів. Любити те, що ти робиш, люби в першу чергу серцем. Тоді думай, як не заробити більше, а масштабувати цей продукт, щоб він розходився навіть між людьми, але щоб він розходився, принесе багато користі. О, це тоді буде працююча система. Це тоді класно.
Ми прибули на місце зустрічі. Ось у нас тут розклади. Сьогодні буду тренуватись. Я обіцяю, сьогодні потренуюсь, пропечу м'язи. Крепатура вже ніби відходить. Попереду океан. І бажаю тобі, щоб ти надихалась своєю силою духу, силою волі. Тому що твоє реальне життя, твої от візуальні зміни, які ти бачиш зараз, або візуальні, можливо, не зміни, які ти знову ж таки не спостерігаєш, це все наслідок твоїх минулих дій. І я зараз черпаю, що наслідок моїх минулих якихось планифікацій, та, там, планувань, чи дій, чи взагалі розчарувань, це от зараз реальна картина, яка деколи в якихось сферах мені перешкоджає. Я з тим працюю, мені треба на цьому вчитися. Так, тут трошки вітряно. Не знаю, як ви мене чуєте. Отак, напевно, буде краще. Тому бажаю тобі завжди аналізувати сьогодні, бо сьогодні притягне твоє завтра. Рухаємось вперед до свідомого яскравого життя. Життя в вигляді гри на славу Богу! Гарячий, припікає. Плавати. Ідеш? Знімати, і потім я піду. Така. Я не знаю.
Та, я знаю, що я можу намочитись, та. Дякую, що ти мені сказала, бо я ж не знала, що я можу намочитись прям. Скажи щось, як водичка. Водичка прохолодна. Те, що тут багато людей, це вже ради. Водичка, коли заходиш після сонця, коли нагріваєш тіло, тебе скриває, скутує, зажимає, затискає. Але потім ти адаптовуєшся. Так до любої цілі в твоєму житті. Спочатку дуже страшно, ніяково, боляче. І це виносить тебе. Це тебе втрачає, тому що ти губишся. Ти губишся в цій реальності, але потрошки ти адаптовуєшся, зачіпаєшся. І крок за кроком проходить реалізація. І це все якраз відображається на твої сильні духи, сильні волі. Каже, о, це впевнений чувак. О, це реалізований чувак. О, а ця жінка впевнена в собі, вона любить себе. Любов тільки тут. Внутрішня, якісь мінімальні кроки. Багато що батьки вкладають, але ти теж багато над чим працюєш, тому думай. Дій свідомо! З'їзд, конференції, виставки, таксі, прогулянки, історичне місто. Боже, це було прекрасно. Я закохався за кордоном. У мене була віза бізнес на 20 днів. Ось, не знаю, чого в мене була бізнес. Ну, так вдалося відкрити саме її, тому що я був підприємець, в мене були підприємницькі документи, тобто в Україні все було офіційно, легально. Відповідно, я в ці моменти якраз зміг собі подати саме на таку. Мені порекомендувала людина. А потім, після того, як я приїхав в Україну, приїхав до Львова, зустрівся зі своїми друзями, обговорив це питання, що мені так сподобалось. Вони кажуть, та-та, справді, ти як в новому світі знаходишся. Потім я таки думаю, окей, поїхав до себе на будиночок, на житло, там, де я проживав. Бабусин будиночок, там, де було холодно, не було отеплення, не було душу, туалет був на дворі. І ставало холодніше. Ця поїздка була, я пам'ятаю, як сьогодні, десь жовтень. І з кожним днем дні були хмуріші, менше було сонця, мало було радості, по факту. Ну, стандартної радості, по факту, так? Бо коли там сонечко, менше якось хмурність лізе в голову. Плюс моє харчування бажало кращого. Але я вірив, що я зможу допомогти великій кількості людей змінювати парадигму. Я вірив, що я буду якомога більше старатися тепер переїхати, змінити свої власні кордони. Та? Тобто десь 2017 рік, 2016, я вже був на півдороги, тобто в мене вже була готова віза на 5 років. У мене були залагоджені всі справи, які я мав залагодити в Україні. Рідні, близькі, вони знали, що не можуть до мене приїхати. Так як в мене не було грошей, я їх не запрошував. Бо на перших етапах я взагалі не знав, як вийти з тої кризи, яка в мене була. Трішки назбирав грошей і все-таки виїхав, протнув цей кордон.
переїхали в Стамбул. В Стамбулу ми приїхали в Іспанію, в Мадрид, як пам'ятаю, як сьогодні. Цей Мадрид, він прекрасний, він величезний. Він мене налякав доволі таки сильно, тому що я думав, якщо усі міста Іспанії такі, і ще плюс така цінова політика, вона відрізнялась від України, то я довго тут не протягну. Я завжди мав резерв в кредитних картках, щоб дати задню. Це, напевно, найгірше і, з одного боку, найкраще. Мати такий резерв, щоб дати задню. Бо чому найгірше, так? Найгірше, бо якщо ти даш задню, спокусившись на те, щоб перешкоду не пройдено, ти в подальшому можеш весь час про це жалкувати. А коли ти не даш задню, під цей, от реально прижмуть проблеми, коли буде щось там сильно не сходитись, то ти будеш мати варіант, як самий крайній варіант, перетнути кордон і приїхати назад додому. Це був 2017 рік. Україна знову економічно почала зростати. Почалися різні економічні зміни. Це прикольно. Я собі дав таке завдання. Я маю підтримувати Україну та українців і знайти метод харчування, який буде приносити більше щастя. Я пам'ятаю, коли я виходив на ці вулиці, я бачив обурених людей. Чи то через брак сонця, чи то через брак грошей, чи часу, чи емоцій. Люди виходили і не знаходили причину, чому вони так почувають себе. Рідко до тебе міг хтось усміхнутися, хіба це був сусід, і він хотів класно виглядати в твоїх очах. Але щастя там не було. Щасливі люди, по-справжньому, я їх почав зустрічати після того, як вони почали трансформуватись у мене в клубі, який би не був парадокс. Що таке справжнє щастя? Ти заходиш, і від людини пахне щастям. Вона сяє. Вона заходить тобі до тебе в кабінет, і ти кажеш, присідайте. Вона присідає, і ти чуєш цей шлейф щастя, тягнеться ще з минулого тижня. Ця радість, її не купиш. Ця любов до світу, її не купиш. Але люди хочуть купити. Купити собі новий телефон, купити собі то, купити собі сьо, мати більше грошей, мати власний там паром, попантуватись. Тобто це все навпаки може злити людей, і ти ж розчаруєшся, що інші просто тобі заздрять. Нема такої справжніх друзів, виходить, в такий момент. Але коли ти справжній друг для себе, тебе не хвилює, чи є поруч справжні друзі, чи немає. І ось ми завершимо на тому, що я приїхав в Мадрид. Було дуже стресово і дуже непередбачувано, неочікувано. Ці моменти. Бо в нас зірвались плани. Друг, який нас обіцяв прийняти. Юра, привіт, якщо будеш бачити цей блог. Ти прекрасна людина. Ти зробив максимально найкраще те, що ти міг зробити в ці моменти. Бо якщо б ти цього не зробив, я не знаю, можливо, навіть ми б і повернулися в Україну. З лінії, так. Ось, ми мали прийти до нього, але не зійшлось, тому що він написав, що не може, чи не хоче, і тому подібні речі. Ми почали шукати зміну плану, ми сідаємо в кафе, починається такий стрес, пошук, що робити, куди їхати, як подаватись. У нас був запасний план, я ще продумував стратегію запасного Б і С плану. Використали ми план Б, до це ми не доходили. А ось що саме за план був та як ми туди йшли, я розкажу в наступних моїх влогах, поступово, там, де буде розкриватися історія переїзду, щоб ви розуміли, як все відбувалося, які етапи ми приходили, і щоб вас якось надихнути на ваші нові етапи в вашому житті, вашої нової трансформації, бо я знаю, ти зможеш.